Втікав від поліціянтів, викинув дорогою пакети із речовиною білого кольору. Під час затримання бив патрульного. У Львові правоохоронці на вулиці Пасічній виявили підозрілий автомобіль. Відтак дали вказівку кермувальнику зупинитися під час руху. Однак водій різко почав набирати швидкість та тікати від патрульних у бічну вулицю. Дорогою кинув через вікно пакет із 34 згортками, де була речовина білого кольору, ймовірно, наркотики. І ще два згортки знайшли у машині. Окрім цього, в автівці виявили предмет, схожий на зброю. Зараз тривають слідчі дії. У крові порушника наркотиків не було. Ймовірно, він є розповсюджувачем заборонених речовин. Водію за такі дії загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. А за напад на правоохоронця під час затримання – обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. До слова, у чоловіка сьогодні день народження. Раніше він вже мав кілька випадків, пов'язаних з наркотичними речовинами. У патрульній поліції Львова підрахували. Від початку 2021 року зупинили 960 порушників у стані наркотичного сп'яніння. І шокують тенденцією, яку спостерігають останнім часом. Під час того, як працівники патрульної поліції його наздогнав, він почав чинити активний опір, наносити тілесні ушкодження працівникам поліції, був затриманий. Тенденція наступна, що зараз за кермування в стані наркотичного сп'яніння більше складається протоколів, ніж за керування в стані алкогольного сп'яніння. До слова, в Україні хочуть запровадити експрес-тести для перевірки водіїв на наркотики. Це може зменшити кількість тих, хто за кермом у стані наркотичного сп'яніння. У Європі вже активно використовують експрес-тести, які досить швидко і точно показують наявність або відсутність основних наркотичних речовин в організмі людини. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.